Доброго вечора. Сьогодні середа, 11 березня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який розповість про останні події в місті і районі. Сьогодні у випуску. В переддень Міжнародного дня жінок очільник району Ігор Черногод відвідав матерів загиблих учасників антитерористичної операції на сході України. До стаціонарного відділення, що в селі Зеленьке, зі святковими вітаннями завітала голова Миронівської районної ради Валентина Усик. Мешканців Зеленківського відділення зі святом привітали і голова райдержадміністрації Ігор Черногод зі своїм заступником Оксаною Вершутою та заступник Миронівського міського голови Світлана Паришкура і сільський голова Вікторія Комар. З нагоди Міжнародного дня жінок 6 березня в Миронівському будинку культури відбулися урочистості та святковий концерт. Вчора, 10 березня, в нашому місті біля погруддя Великого Кобзаря були проведені урочисті заходи. Днями в Миронівській філії Київського обласного центру зайнятості відбувся семінар для роботодавців «Легалізація трудових відносин та заробітної плати. Вимоги сьогодення». І на закінчення прогноз погоди на 12-15 березня від агрометеостанції «Миронівка». Про це більш детально дивіться далі у випуску. В переддень Міжнародного дня жінок очільник району Ігор Черногод відвідав матерів загиблих учасників антитерористичної операції на сході України. 5 березня, напередодні свята, голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Черногод, перший заступник голови Костянтин Жданов, заступник Оксана Вершута, голова районної ради ветеранів Ігор Савченко, Грушівський сільський голова Тетяна Нероба завітали з вітаннями і подарунками до Евеліни Михайлівни Панченко, жительки села Ведмедівка, матері загиблого воїна-атовця. Свята 8 березня, привітати вас, поздоровити, побажати найголовніше міцного здоров'я, радості, добра, достатку, всіляких земних гараздів і всього найкращого. Ігор Іванович вручив квіти та подарунок – мультиварку. Поцікавився здоров'ям Евеліни Михайлівни, тим більше, що ця зима була не досить доброю до жінки, яка з необережності отримала травму. Та мати воїна запевнила, що все, слава Богу, налагоджується, і вона надіється, що незабаром вже повністю одужає. Голова районної ради ветеранів Ігор Савченко також привітав Евеліну Михайлівну та передав продукти і солодощі від голови обласної організації ветеранів Миколи Томашова. Мати героя сердечно подякувала за подарунки і увагу. Я вам така вдячна, що ви не забуваєте мене. Як ти казав, недорого подарунок. З подарунками та вітаннями керівництво району разом із сільським головою Тетяною Бондар відвідали жительку села Росава, матір загиблого учасника антитерористичної операції Надію Андріївну Яценко. Надія Андріївна, доброго дня. Дозвольте мені в імені районної державної адміністрації, від себе особисто та і всіх присутніх привітати вас з наступаючим святом 8 березня, побажати найголовнішого міцного здоров'я, радості, добра, достатку і всього найкращого. А це від нас всіх такий вам поклон. Думаю, що воно пригодиться. Очільник району поцікавився здоров'ям Надії Андріївни, що на даний час її турбує, в чому необхідна допомога. В свою чергу жінка подякувала за увагу, підтримку. В переддень свята Ігор Іванович зі своїми заступниками відвідали та привітали матерів загиблих воїнів антитерористичної операції Людмилу Миколаївну Мартенко, жительку Маслівки, та Інну Петрівну Коломієць, жительку села Вікторівка.
4 березня зі святковими вітаннями до мешканців стаціонарного відділення, що в селі Зеленьке, завітала голова Миронівської районної ради Валентина Усик. Напередодні Міжнародного жіночого дня голова Миронівської районної ради Валентина Усик та голова районної організації ветеранів України Ігор Савченко з привітаннями, квітами та подарунками відвідали підопічних стаціонарного відділення територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів, що в селі Зеленьке. Шанованих гостей зустріла завідуюча стаціонарним відділенням Світлана Осадча. Валентина Усик та Ігор Самілович привітали всіх жінок терцентру зі святом весни, поспілкували з ними про життя, душевні теми. Напередодні 8 березня, звичайно, як ми завжди перед святом таким, це один із закладів соціальних, який, де утримуються наші люди одинокі, пристарілі, яким, звичайно, потрібна, як і кожній людині, а цим людям, зокрема, більше потрібна людська теплота і людська увага. Через те нас стало вже традицією, що ми з Радою ветеранів, які обласна рада ветеранів, районна, теж дуже турбуються про таких людей, людей, які залишились на самоті, ну так, можна без родини, але на самоті, тому що є такі заклади в нас в районі, слава Богу, і я казала, весь час і повторяюся, я дуже задоволена тим, що саме мені припало створювати цей заклад на чолі із сьогоднішнім керівником, яка працює в цьому закладі, Світланою Іванівною. І ця традиція давня, і вона прекрасна, я вважаю, тому що от ви побачили сьогодні, даруючи кожному, ми привезли не лише там солодощі і інші продукти харчування, а звичайно, і дарували кожній жінці, тому що скільки б років не було, де б вона знаходилася, але жінка залишається жінкою. Незалежно від віку, від стану здоров'я, отримуючи із рук Ігоря Самійовича цю квіточку, кожна жінка посміхалася і дякувала. І це, мабуть, саме основне, саме тема нашого візиту, і з чим ми приїхали, це ще раз їх привітати, ще їх обняти, побажати їм, і щоб вони розуміли, що вони не самі, що є в районі керівники, що є взагалі люди, і що вони між людей, і що вони заслуговують на саме кращі побажання, в тому числі і святом весни. Валентина Сергіївна поспілкувалась і із завідуючою стаціонарного відділення Світланою Осачею про здоров'я та потреби мешканців. Цього ж дня голова Миронівської районної ради Валентина Усик разом з головою районної організації ветеранів України Ігорем Савченко завітали до районного відділення Київського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Оберіг», що в селі Ємчиха. Хлопці з захватом взялись допомагати шанованим гостям вітати дівчаток зі святом весни, даруючи прекрасні квіти. Також всі вихованці закладу отримали солодощі. Наступний сюжет «Вісника» запрошує вас, шановні телеглядачі, знову в село Зеленьке. 6 березня в стаціонарне відділення Миронівського районного територіального центру соціального обслуговування зі святковими вітаннями завітали поважні гості. Голова Миронівської районної державної адміністрації Ігор Черногод, заступник голови Оксана Вершута, заступник Миронівського міського голови Світлана Паришкура та сільська голова Вікторія Комар. Завідуюча відділенням Світлана Осадча привітала керівництво та подякувала за увагу і турботу до мешканців центру. З вітаннями до стареньких одиноких звернувся очільник району Ігор Черногод. Дорогі жінки, дозвольте мені в переддень свята жіночого 8 березня привітати всіх вас з наступаючим святом. Найголовніше, хотів би побажати вам всім міцного здоров'я, радості, добра, достатку. Знаєте, що ми, чоловіки, заради жінок готові все зробити. І будемо робити все можливе для того, щоб, да, щоб ви завжди в житті були щасливими людьми. Тому я вас вітаю святом. Бажаю, щоб все задумане збулося, щоб ви навіть тут, в цьому прекрасному закладі були щасливими людьми. Я вам цього бажаю. Хай так буде. Вітаю свято вас. До весняних привітань приєдналася заступник Миронівського міського голови Світлана Паришкура.
хотіла також привітати всіх присутніх з початком весни. Особливо вас, дорогі наші бабушки, мами. Побажати вам міцного здоров'я від імені міського голови, який сьогодні, жаль, відсутній по поважній причині, але передав вам свої вітання, подаруночки, солодощі. І, звичайно, ми приїхали з музичним подарунком і з дівчатками нашими, які сподобалися вам на попередній нашій зустрічі, які вам подарують чудові пісні. Всього вам найкращого, дорогі наші. Щиро і тепло мешканців відділення колектив привітала сільська голова Вікторія Комар. Дорога моя родина, сільська родина, тому що ми живемо в одному селі, всі ми дбаємо за ваш добробут. Ви знаєте, хай це свято, яке ми сьогодні зустрічаємо в переддень, хай принесе кожному здоров'я, щастя, злагоду. Нехай завжди буде мир у нашій країні. Хай завжди наша держава буде у такому колесі фортуни. Всьому колективу, всім присутнім, жінкам, я хочу побажати якнайдовше залишатися доньками, мамами, бабусями, прабабусями. Хай завжди буде в душі тільки мир, злагода, хай завжди буде тепло, яке ми відчуваємо від сторонніх людей. І хай завжди нас гріють ці сонячні весняні дні. Зі святом вас! Старенькі щиро подякували за привітання, подарунки та найбільше за увагу, якої завжди потребують ці люди, змушені доживати останні дні не в сімейному затишку, а серед чужих людей, хоч і в комфортних умовах. Чудовим дарунком до свята стала концертна програма за участю юних талановитих вихованок Миронівського центру дитячої та юнацької творчості Альони Буценко, Лізи Радченко та Софії Присяжненко. Як завжди, раду зустрічали і місцевих аматорів, учасників ансамблю «Зеленківчанка». З нагоди Міжнародного дня жінок 6 березня в Миронівському будинку культури відбулися урочистості та святковий концерт. Справжнє свято весни, кохання, жіноцтва відбулося у міському будинку культури. На початку дійства дитячий естрадний оркестр «Апельсин» Миронівської школи мистецтв подарував жінкам музичне вітання. Вітального слова запросили міського голову Віталія Савенка. Напередодні 8 березня мені хотілося б вас всіх привітати з наступаючим 8 березня, з Міжнародним цим днем. А цей день видався таку прекрасну пору, весну, таку, як і ви, жінки, красиві. Тому хотілося б побажати саме головне, що вам – здоров'я. Тому що як здоров'я є, тоді все хочеться і робити, і підйом є, і любві хочеться, і жіночого щастя хочеться, і сім'ї хочеться, і всього. Тому перше бажаю здоров'я, а також, саме головне, теж в житті – це жіночого щастя, Божого благословіння і всього того, що ви набажали, щоб воно вам збулося. І не тільки збувалося в цей день, а також і мужчини, щоб не приділяли не тільки увагу на 8 березня, бо йдуть з подарунками, цілують і все остальне, а потім забувають свої чоловічі обов'язки. Тому щоб чоловіки виконували ці обов'язки і вас поважали, і підставляли завжди плече,
повсякденній дуже житті. Тож вітаю вас ще раз святом, святом, святом. Свято продовжила церемонія нагородження. Почесними грамотами Київської обласної ради нагородили Дрифан Світлану Вікторівну, вчителя початкових класів Миронівського академічного ліцею номер 3, Малюк Наталію Іванівну, художнього керівника Миронівського базового будинку культури, Каплю Ірину Леонідівну, спеціаліста першої категорії, землевпорядника виконавчого комітету Миронівської міської ради. Також за значний особистий внесок у розвиток Миронівської ОТГ, багаторічну сумлінну працю міський голова Віталій Савенко нагородив подяками Миронівської міської ради кращих жінок-трудівниць громади. Приємним дарунком до свята стали чудові дзвінки пісні та запальні танці у виконанні учнів Миронівської школи мистецтв та вихованців Центру дитячої та юнацької творчості. Окрасою свята стали театралізовані постановки з п'єс «Сватання на Гончарівці» автор Григорій Квітка-Основ'яненко та «На першій гулі» автор Степан Васильченко у виконанні артистів Народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець» та директора Миронівської базової бібліотеки Наталії Худько. То може мені вже на вулицю ходити можна? Бач, куди вона хилить! А я собі та й байдуже. Хай же тобі дочка про це й не сміться. Чому, мамо? Чому? Батько не пустить, тому. Батько про це й знати не будуть. Он Маруся ходить уже. Я ж однолітка з ними. Ну пустіть, мамонько, голубенько. Ну та чого це тобі так приспіло? Бо мені переказували і вчора, і сьогодні, щоб ви мене пустили. Маруся казала, що прийде по мене. З мене вже хлопці починають сміятися, що ви мене й досі кашею молочною годуєте. Пустіть, мамо. Ой, ну нехай же побачимо. Ні, сьогодні пустіть. Ти подиви на неї, чого це тебе прям приспіло так? Казали вже, щоб виходила діки. Казали. Ну, нехай же побачимо, що батько скаже. Ні, ні. Батькові про це байдуже, а ви випустили. Пустили? Пустили. Ну, ще побачимо. Вчора, 10 березня, на Алеї Слави біля погруддя Великого Кобзаря в нашому місті відбулися урочисті заходи. З нагоди 206-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка та Дня пам'яті великого сина українського народу на Алеї Слави міста біля погруддя поета були проведені урочисті заходи, які розпочалися Тарасовою піснею у виконанні хорової групи ансамблю «Чорнобривець». Oh!
До присутніх звернувся міський голова Віталій Савенко. Сьогодні вся Україна вшановує Шевченківські дні. Ви знаєте, що 9 березня Тарас Григорович народився, а 10 березня був похований. Тому кожна країна має свого генія. Таким генієм на Україні був Тарас Григорович Шевченко. Це був талановитий письменник, це був талановитий художник, тому що ми знаємо як письменника, а він ще видав і більше 1000 картин. І картини дуже гарні, дуже якісні, які знаходяться в багатьох ермітажі є, і в багатьох музеях, а також і в Україні. Тарас Григорович прожив тяжке життя. 24 роки він був криваком, 10 років він був в засланні, рекрутом, ви знаєте. І потім все життя сліжка поліцейська до самої кончини. Але Тарас Григорович прописав і такі вірші, і дав настанови таким нашому українському люду, що дійсно, якщо б ми їх виконували, ті всі настанови, тому що він як бачив це життя, він бачив його знутрі, він бачив ці відносини із Росією, і ви помните, як він казав, чорнобриві українки, не кохайтесь з москалями. Таке було навіть тоді. Він перший осудив Петра І, він перший осудив Катерину ІІ. Ви представляєте, яке гоніння було, це такі видатні на нього. І тому, щоб Україна виконувала всі ті заповіді, які він давав для українців, то в нас би була б зараз гарна, сильна, мощна країна. І дійсно, ми були б на підйомі, а не так, як зараз ми живемо. Тому, ще раз, я думаю, що вічна пам'ять Тарасу Григоровичу, хай земля йому буде пухом. А він у наших серцях, це незабуваємий. Я не кажу, що ми лягаємо і встаємо з кобзарем, але в кожного, в кожній сім'ї є кобзар. І я думаю, що ми його будемо повнити ці настанови, ну і будемо старатися виконувати. Тож дякую, що ви прийшли вшанувати Тараса Григоровича Шевченка. Урочисто і хвилююче прозвучали на заході рядки відомих творів великого кобзаря у виконанні учнів Миронівських ліцеїв. Анастасія Одноволик, учениця 8 класу ліцею номер 2, прочитала поезію «Доля». Олександра Євтіхій, дев'ятикласниця Миронівського академічного ліцею імені Шевченка, хіба самому написати. А уривок із поезії «Розрита могила» учениця 8 класу ліцею номер 3 Дарина Петченко. Свої авторські поетичні рядки, присвячені Тарасу Григоровичу, прочитала бібліотекар юнацької кафедри Миронівської базової бібліотеки Оксана Якуніна. І до сьогодні з казематів звучать пророче і тяжке. Молися сину, та не знати, чи чує син, чи він просне, чи як козак розправить плечі, згадавши славу давніх днів. Чи прийме син від себе речі, чи у горні розпалить гнів. Стоїть Тарас у піднебесі, внизу виблискує Дніпро. І чи Україна воскресне, і чи те зерно проросло. І фінальним акордом заходу стала пісня гімн «Реве та стогне Дніпр широкий».
минулого тижня в Миронівській філії Київського обласного центру зайнятості відбувся семінар для роботодавців «Легалізація трудових відносин та заробітної плати. Вимоги сьогодення». Участь в семінарі взяли директор Миронівської районної філії Київського обласного центру зайнятості Людмила Черногод, заступник директора філії Тетяна Карепищенко, завідувач сектором взаємодії з роботодавцями Миронівської філії Оксана Воліховська, начальник Миронівського відділу обслуговування громадян сервісний центр Катерина Раченко, інспектор праці виконавчого комітету Миронівської міської ради Галина Куца, керівник Миронівського відділення Ощадбанку Віра Карпенко та інші. Сьогодні ми запросили вас взяти участь у семінарі для роботодавців, фізичних осіб-підприємців, легалізація трудових відносин та заробітної плати, вимог сьогодення. Тому на доручення прем'єр-міністра України від 22 січня 2020 року проходить органами Держпраці, проходить роз'яснювальна робота щодо недопустимості працівників без оформлення трудових відносин до праці. От це доручення проходить в три етапи. Із період із 20 по 31 січня 2020 року органами Держпраці проводяться заходи роз'яснювального характеру з роботодавцями. Потім з 10 по 21 лютого 2020 року територіальними органами Держпраці проходять заходи державного нагляду. І по даний час проходить інспекційна уже компанія. От повинна сказати, повідомити, що штрафи, введені із 1.01.2020 року, дуже великі. Ця сума становить на сьогоднішній день 141 690 гривень. На жаль, такі відносини роботодавців із найманими працівниками не завжди відповідають чинному законодавству. Тобто оформлені документами, висвітлюються в бухгалтерських документах і оформляються трудовими договорами. От. А потім постає питання виходу на пенсію і виникають ці питання. Актуальні вони стають, тому що для розрахунку пенсії береться страховий стаж і дохід заробітку. Про необхідність вірного оформлення працівників, їх трудових договорів та сплати страхових внесків. Детально присутніх з цими питаннями ознайомила начальник Миронівського відділу обслуговування громадян сервісний центр Катерина Раченко. Я хотіла наголосити на тому, що коли ви берете працівників на роботу, ви їм пропонуєте якісь певні умови, певні якісь соціальні гарантії, того, що вони будуть отримувати заробітну плату. Можливо, та заробітна плата буде більша мінімальної, це було б дуже добре, адже на сьогодні заробітна плата мінімальна становить ось 2020 року 4723 гривні. І роботодавець пропонує свої, як то кажуть, умови, і гарантує якусь певну оплату праці, соціальні стандарти. Звичайно, застраховані особи або громадяни, які влаштовуються на роботу, ви їм пропонуєте і обіцяєте, можете пообіцяти, що вони будуть там нараховувати 7-8 тисяч. Вони це все можуть дуже просто перевірити за допомогою веб-порталу пенсійного фонду. Зайшли, подивилися, яку суму їм нараховано і чи зараховувався їм страховий стаж. Адже з 2004 року стаж зараховується за умови сплати внесків в розмірі не менше мінімального. Тобто, якщо людина працює в роботодавця і йому нарахована заробітна плата менше мінімальної, тоді в такому випадку її стаж рахується пропорційно сплаченим внескам. Якщо нараховується заробітна, якщо людина прийнята на роботу, скажімо, із 10-го числа, заробітна плата їй нарахована більше, ніж мінімальна, їй може зарахуватися як місяць до стажу роботи. Не забувайте про таку ще вимогу законодавства, якщо у вас людина працює за основним місцем роботи, працює неповний робочий день,
ви зобов'язані за неї здійснювати. Працює неповний робочий день, але в трудовій книжці зроблено запис. Вона працює за основним місцем роботи. Роботодавець має обов'язок доплачувати до мінімального внеску, щоб людина рахувався до стажу роботи цей період. Це теж треба враховувати, адже дуже багато зараз є таких робіт, які передбачають неповну зайнятість, неповного робочого дня, відповідно і відповідна оплата. Але так визначено законодавством, що повинні сплачувати в розмірі не менше мінімальним за працівників, які працюють за основним місцем роботи і зроблено запис у трудові книжки. Звичайно, це все соціальні гарантії працівників, які працюють у вас, а можливо не тільки у вас, можливо десь ваші родичі також, рідні, близькі працюють, вони теж користуються цим усім. Тому потрібно дбати, ну перш за все, за тих працівників, які працюють у вас на підприємствах, у фізичних осіб-підприємців, для того, щоб вони в майбутньому могли скористатися такими соціальними гарантіями, як вихід на пенсію. Адже для призначення пенсії треба не тільки досягнути пенсійного віку, а й мати певний стаж. От у 2020 році, досягнувши 60 років, людина повинна мати стаж 27 років. Дуже часто трапляються випадки, коли подана звітність невірно. Ну, не так часто, коли звітність, виправлення в трудовій книжечці до 2004 року, це теж все стаж людей, все, як то кажуть, їхні соціальні гарантії. Якщо людина перебуває громадянин на обліку в центрі зайнятості, теж йому рахується стаж, якщо він перебуває і отримує соціальну допомогу, стаж також рахується. Також, якщо отримує лікарняні, виплата лікарняних, ви теж вже знаєте, тому що дуже багато направляють роботодавці до пенсійного фонду за отриманням роздруківки за формою ОК-5, чи то ОК-7, чи додаток 9. Звичайно, ви можете цим скористатися на веб-порталі, потягнути ту всю інформацію, що стосується стажу людини. Додаток 9, і також можна скористатися за допомогою веб-порталу і побачити цю інформацію. Завідувач сектором взаємодії з роботодавцями Миронівської філії Київського обласного центру зайнятості Оксана Воліховська розповіла присутнім семінару про новостворений інститут «Консультант-роботодавця», його цілі та завдання. Впровадження Державною службою зайнятості інституту консультанта-роботодавця дозволяє ефективно вирішити проблему кадрового голоду, підвищити зацікавленість громадян працювати легально на українських підприємствах, налагодити комунікацію з роботодавцями за допомогою зручних електронних сервісів, підвищити швидкість закриття вакансій, оперативно налагоджувати співпрацю з новоствореними підприємствами, надати спеціалізовані послуги роботодавцям за цільовими групами та удосконалити систему підбору та професійного навчання безробітних для результативного працевлаштування. Доступні кредити 5-7-9. Державна програма підтримки малого бізнесу. Наступне питання обговорюване на семінарі. Керуюча Миронівським відділенням Ощадбанку Віра Карпенко розповіла про сутність та умови такого виду кредитування. Це можливість отримати кредит на розвиток свого бізнесу під мінімальну процентну ставку. Значить, які умови? Ну, по-перше, річний прибуток, річний дохід повинен бути не більше 50 мільйонів гривень. Значить, по-друге, ну, це обикновенні кредити. Тільки частину процентної ставки, частину вартості кредиту сплачує держава. Подати заявку на отримання кредиту по програмі 5-7-9 може кожен українець, який або бажає відкрити власну справу, або має бізнес з доходом до 50 мільйонів гривень в рік. Вважається, що даний вид кредитування дозволить розвинути та підтримати малий та мікробізнеси. І як завжди на завершення нашого інформаційного вісника – прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. Якою ж ми будемо очікувати її з 12 по 15 березня? Дивіться.
12 та 13 березня очікується хмарно з проясненнями. Вітер західний та південно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. 12 березня вночі невеликий дощ. Температура повітря від 2 до 7 градусів тепла. Вдень без опадів від 11 до 16 градусів тепла. 13 березня невеликий дощ. Температура повітря вночі від 4 до 9 градусів тепла. Вдень від 8 до 13 градусів тепла. 14 березня невеликий дощ. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів тепла. Вдень від 4 до 9 градусів тепла. 15 березня без істотних опадів. Температура повітря від 5 градусів морозу до 0, вдень від 1 до 6 градусів тепла. Тож хай миронівська природа дарує вже нам гарну, теплу, весняну погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника «Миронівщина». Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам, дорогі друзі, бажаю тепла, радості і хорошого настрою. До зустрічі!